А на Бахмутському напрямку, як написали в Інституті вивчення війни, російські війська нібито просунулися на північний захід від міста Фортеці, а саме на північ від дороги Бахмут-Хромове, між Богданівкою та Хромовим. Втім, ці інформації не підтверджували в Генштабі ЗСУ. На цій ділянці фронту головна ціль ворога – це вихід на Часів Яр. Ситуація виглядає критично. Якщо противник візьме Богданівку, то до міських околиць залишиться трохи більше, ніж 3 кілометри. Це місто теж відкриває подальший шлях для наступу до Слов'янська і Краматорська. І можна вважати, що Часів'ярська оборонна операція розпочалася ще кілька тижнів тому. За словами військового глядача Владислава Селезньова, якщо ворог зможе просуватися в тому напрямку щонайменше з трьох сторін – з Лимана, Часової Яру, через Курахове, Покровську, Костянтинівку, це стане дуже серйозним викликом для бійців ЗСУ. На його думку, утримання Часового Яру – це стратегічно важливе завдання. Не виключено, що прямо зараз там теж зміцнюються лінії оборони. Минулої зими росіяни наближалися до нього з півдня, але були відкинуті до Бахмута. Захоплення Часового Яру може забезпечити противнику плацдарм для просування не лише до Краматорська, а й до Костянтинівки. Відстань до Краматорська становить близько 20 кілометрів, до Костянтинівки приблизно 12. Загроза значна, оскільки на шляху до них немає великих населених пунктів, де можна створити потужний оборонний вузол. Та попри це, просування в напрямку Часового Яру не буде простою задачею для противника. Навіть якщо припустити, що ворог візьме місто, то чи зможе він далі йти у напрямку Костянтинівки, Дружківки і далі? Так, такі ризики є. Зараз українські сили роблять все, щоб цього не трапилося. Паралельно ворог вклинюється в нашу оборону на південному фланзі Бахмута. Позиційні бої йдуть в районах Кліщівки, Андріївки та Курдюмівки. Противник не може зайняти висоти біля Кліщівки, але зберігає там ініціативу. Від Бахмутського ми перейдемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де російські та українські війська продовжили позиційні бої вздовж лінії Куп'ян-Сватове-Креміна. Але підтверджених змін на лінії фронту у цьому районі не було. За словами командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Сирського, щодня противник штурмує позиції поблизу села Синьківка, щоб створити плацдарм для виходу на Куп'янськ. І в одній з таких атак він втратив одночасно танк, 3 БМП і близько 30 осіб. Штурми в районі Синьківки вдається відбувати силами 14-ї та 30-ї окремих механізованих бригад. Американський інститут вивчення війни пише про позиційні бої у цих районах, а також на південний захід від Сватового поблизу Макіївки та на захід від Кременної біля Тернів та Торського. З посиланням на геолокаційні кадри повідомляється про просування росіян у районі Кармазанівки та Площанки. На Лиманському відрізку окупанти проводять перегруповування та готуються до подальших наступальних дій. Активно застосовується авіація для ударів керованими авіабомбами. За попередніми даними, противник стягнув угруповання із 110 тисяч осіб на Лимано-Куп'янський напрямок. До того ж, коротке логістичне плече забезпечує йому деяку перевагу. Як повідомив військовий оглядач Владислав Селезньов, на певних ділянках проводиться передислокація. Про це свідчить зниження темпу бойових зіткнень. На його думку, це вісь є найпріоритетнішою для росіян. Лиманський напрямок, щоб за рахунок переваги в живій силі артилерії та бронетехніці просуватися ближче до Слов'янсько-Краматорської агломерації. Куп'янський як частина плану Володимира Путіна щодо окупації Харківської області у рамках так званого проєкту «Новоросія». Лазьов зазначив, що за останній місяць ворожі сили трохи просунулись на Лиман. Якщо роком раніше наші позиції були за кілька кілометрів від Креміної, то тепер ближче до річки Жеребець, в районі сіл Терни та Зарічне, звідки до Лиману близько 10 кілометрів. У чому значення Лиману з оперативної точки зору? Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко нагадує, що самі мешканці міста називають його північними воротами Донбасу. Тому Лиман, Слов'янськ і Краматорськ завжди будуть під прицілом і представлятимуть особливий інтерес для ворога. Тому що без захоплення, наприклад, Лиману неможливо реалізувати завдання із захоплення Донецької області. Ситуація на цьому напрямку характеризувалася активізацією та призупиненням наступу. Це було пов'язано із перекиданням військ під Бахмут та Авдіївку. Зараз вони перегрупувалися і намагаються пожвавитися на Лимано-Куп'янські осі. Тим більше, що погодні умови змінилися і дозволяють задіяти техніку. І от військові з 12-ї бригади спеціального призначення АЗОВ показали, як штурмували російські позиції в Кремінському лісі. Давайте подивимося. Двері відкриваються тільки в одну сторону, нахуй. Передаю.
назад. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші подобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.